Перед різдвяні роздуми, день 15. Спаситель у видіння пророка Міхея. Пророк Міхей був селянського походження, народився в Мурошеті, розташованого 10 кілометрів на південь від Єрусалиму, столиці царства Юди. Жив за правління царів юдейських Йотама, Ахаза та Єзекії в 740-699 роках перед Різдвом Христовим. Той час жили і пророкували Амос, Осії та Ісая. Тому пророцтво його подібне за змістом з цими пророками. Будучи селянського походження, виявляв прихильність до бідних, хліборобів і пастухів. Проте суворо нап'ятнував нечесність і несправедливість проводарів, релігійний і моральний стан у царстві Юди. Той час був на найнижчому рівні, було поширено і до поклонства проституція, корупція влади, суддів та священнослужителів. Він докоряв проводарів суддів за гостинці, священиків часть за плату, пророків гадують за гроші, побожні зникли з краю. Нема між людьми справедливих, на кров усі роблять засідки один на одного. Сіті закидає, до зла їхні руки спритні. Князь вимагає суддя, чинить розправу за хабар, вельможе виявляє свої забаганки, правдою крутить. Тому Міхей звіщає, що північне царство загине від руки асирійців, але після руїни царство Юди буде відновлено, а народ побачить месіанські часи. А ось славетне пророцтво Міхея про місце народження Христа Спасителя. Ти ж, Вифлеєме Єфрате, занадто малий, щоб бути між тисячами людей, з тебе вийде мені той, хто має бути володарем Ізраїлі. Його походження із давніх давен, з днів споконвічне, тому він лишить їх до часу, коли породить та, що має родити. І тоді останок їхніх братів повернеться до синів Ізраїля. І він стоятиме і пастиме у Господнім силі та величі імені Господа Бога свого. Вони сидітимуть, бо він тоді буде великий аж до кінців землі. Такий же буде мир, коли і Ашур увійде в край наш і потоптаме в палацах ваших, то ми всім пастухів поставимо проти нього 8 князів між людьми. Вони мечем будуть пасти Ашура край, Німрада край, мечем перегострим. Він визволить нас від Ашура, коли той увійде в край наш і потоптиме границя наші. Тоді останок Якова буде посеред багатьох народів, немов від Господа роса, немов та злива та травицю. Господь Бог звертається прямо до Вифлеєму Єфрата, міста, де народився Давид. Єфрат означає плідний. Про Вифлеєм згадується та з інших місцях Святого Писання. У Вифлеємі мешкав Єсей, батько Давида. Месія приходить із давніх давен, з днів споконвічний. Він, отже, буде сином Божим, хоч Міхей не називає його царем, проте він походить з царського роду Давида. Як Давид був вибраний Богом простого роду пастухів, так і Месія буде помазаним царем. Коли породить та, що має родити, каже Міхей, а це виразний натяк на пророцтво Ісаї, ось діва зачала і породить сина. І він пастиме у Господній силі, Месія, отже, буде пастирем і могутнім царем. Як написано, сказав Господь владиці моєму, засяй праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх тобі під ніжком. Жезло твоєї сили Господь простягне Сіону, пануй посеред ворогів твоїх, з тобою володарство, відколи ти народився у сіті уздобі перед зорею. Я зродив тебе, неначе росу. Месія виконуватиме потрійну владу, провадити свій народ, його захищати та опікуватися ним. Коли Ісус народився і коли прийшли мудреці зі Сходу та питали Ірода, де народився цар юдейський, тоді Ірод, зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, випитав
у них, де Христос має народитися, тоді вони йому відповіли: «У Вифлеємі юдейські, бо так написано пророком». В народі, отже, було загальне переконання, що Месія народиться у Вифлеємі, з роду Давида, володіння Спасителя розтягнеться на всі народи. Він визволить людей з неволі гріха, як ізраїльські царі визволяли свій народ з неволі Ашура Сирії, його походження не тільки від Давида, але від Бога, бо його походження із давніх давен, з днів споконвічних. Господи, чекаю Твого народження, прагну, щоб Ти мене провадив і провадив мій народ, який я зараз дуже в стражданнях. Чекаю, щоб Ти його захистив, щоб Ти захистив нас від цієї кривавої війни. Господи, я чекаю, що Ти опікувався мною, моїм народом, всіма людьми на землі. Допоможи, щоб я могла завжди пам'ятати, що Ти є мій Господь і мій пастир. Щоб я Тобі могла довіряти, як пророки довіряли Богу. Чекаю, чекаю, чекаю Твоєї зустрічі. Амінь.